І кожного року рубаю, і вони все ростуть. А я хочу, щоб тут ягідки росли. Ягідки не ті. Тіси, коли буде мороз, тепер не треба, бо тепленько, але коли мороз. І у нас дуже добре жити. Робити теж можна бути першим богачем на цвинтар. Отак. Отак треба робити. Я так не впаду. О. Подихати повітрям, подивитися на сонечко. І все буде добре. Будемо чекати миру, молитися, щоб вони не замерзли, щоб вони не замерзли, що який добрий Бог. Нема ліпшої, нічого, нікого нема ліпшого від Бога. Щоб наші хлопчики не замерзли, солдатські молоді. Всіх схоче, допоможе, щоб не вернулися живими. Мать. І там вдома буду рубати. Отак. Отак треба. Оце виросла. І можна пожарити м'ясо, вони сухонькі.
треба і ті їсти варити. Отакой. Це не знаю, це таке роблене полотно. Роблене люди давно ткали полотно самі собі. Такі квіточки дуже файні. Синенькі собі по-своєму, файні ці по-своєму, ці по-своєму. Кожна квіточка по-своєму. Це хтось придумав таку квіточку? Та є різні, так. Це таке не довагали, тепер вже добавили, але все одно файне було таке по-своєму файне. Такі, ну, там ниткани, якісь такі темненькі, фейстовенькі.
На тім боці при потоці зелені копиці. У мене ребра поломняні через молодиці. У мене ребра поломняні, головка побита через ту молодичку, що файно завита. Через ту молодичку, що файні кучері. Ні раз мусив лічи спати увечір без вечері. Та й ні раз ліг без вечері, та й ще без обіду, через файну молодичку скоро в глину піду. А я скоро в глину піду, через молодецю, моя жінка залишиться молодою додецю. А я цю співаночку сама написала, світів місяць з неба ясні, зоря диктувала. Я співаю співаночку і співати хочу, якщо штрикне мені в голову, я ще щось доточу. Три, 4, 5, 6.
Це лушпинячку будемо кормити худобу цим лушпинячком. Отаку. Оце викидаю, бо це може се утравити. Ну, як собі хочеш. А що? Що, Гоня? Йой. Лисуночка баба. Лисуночка. Ще трошки ти будемо йти на двір. Будемо гуляти. А ми тепер зима, холод. Так, тихонько. Тихонько. Пестяна, так? Пестяна така, вона любить це пестіти. Ліжки такі файні. Ой. Пішла на роботу. Що таке, бо баба поїсть? А ну бери їж. Я не хочу тебе видіти саму. Мені ти не потрібна. Давай, давай. Тихонько. Собі тут. Тримає.
Такі виновані, голоден, що сидить. Не треба стояло до полудня їдати.